Ірині Максимовій було 11 років, і вона пам'ятає, як її батьки переховували євреїв з липня 1943 по травень 1944 року. Жінка пригадує, що спочатку батько погодився сховати шестеро людей. Нараз чуємо, знову якісь рейви в хаті. Ой, що таке? Приходимо, а наша ціла кухня повна людей. Повна людей не йшло. Матко Боска, то що таке? А вони з собою привезли ще людей. І таких, одним словом, то було, їх було 12, і то, ну, всіх було 16 чоловік. Вони попадали на коліна перед татом і почали цілувати ноги. Тато каже, встаньте, що ви мені ноги цілуєте? Не смійте того робити, встаньте. А тоді каже, лишайтеся, махну так горко, як нині бачите, лишайтеся. І так лишились ті решта жидів. І так у нас було 16 чоловік, 9,5 місяців під носом німців. Батько Ірини Максимової Онуфрій Саїк, який знав німецьку мову, працював адміністратором в німецькій біржі праці, яка знаходилася на місці нинішнього готелю «Тернопіль». Проживала родина через дорогу від біржі праці. Спочатку в літі, поки було тепло на Стрихові, в хаті в нас разом зі всіма нами. То так, як та сільотка була вкладена, там не дуже був великий стрих. Потім вже фронт підійшов, татко їх всіх вниз. Все, маєток, все і наш, все, що татко мав, все, що ми мали, все в ту півницю. І вони свої річі туди зложили, упустив їх туди вниз, дав їм їсти, дав їм пити, все їм туди, ложі їм порубив. Вони всі туди зайшли, татко то закрив. А коли у квітні 1944 року в Тернополі розпочалися бої, родина Саяків сама переховувалася 2 доби у підземеллі нині Тернопільського замку. А коли вийшли звідти, то євреїв у пивниці вже не застали. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини.